Привіт всім! Ви на каналі Лана Дім, німецька мова українською. На 16-й урок ми продовжуємо вчити літери німецького алфавіту та сьогодні розглянемо деякі буквосполучення. Але спочатку пригадаємо літери, які ви вчили на попередніх уроках. А, Б, С, Д, Е, Ф. Г, Х, І, Й, К, Л. M, N, O, P, R. S, T, U, V, V, Z. І сьогодні розглянемо літеру SZ. Але спочатку буквосполучення. Буквосполучення SCH дає нам звук Ш. Шлехт, Шварц. Буквосполучення EU дає нам звук Ой. Ной, Хойте. Літера СЦ пишеться в кінці складу по слова після довгих голосних та буквосполучень ЕІ, ЕУ, АУ і читається як звук С. Фус, Вайс, Гроз. В інших випадках пишеться подвійна літера С. Нус, Шус. Ну що ж, давайте потренуємося в читанні. Вашен, Вішен. Нашен, Мішен. Шалє, Шулє. Таше, Фіш. Раш, Тіш. Ні, Ной. Найн, Нойн. Байн, Бойте. Лайте, Лойте. Хайте, Хойте. Фус, Нус. Мас, Масе. Зас, Нас. Райсен, Рісе. Байсен, Бісен. Запам'ятайте нові слова. Грос – великий, кляйн – маленький. Гуд – хороший, шлехт – поганий. Ной – новий, альт – старий, юн – молодий. Дішуля – школа. Дішульташе – портфель. Дішульранцен – ранець. Запам'ятайте невеличке правило. В німецькій мові, як і в українській, присудок може бути виражений не лише дієсловом, а й дієсловом-зв'язкою. Прикметникам у короткій формі, який стоїть в кінці речення. Der Garten ist groß. Сад є великий. Die Schule ist neu. Школа є нова. Ада und Uwe sind klein. Ада і Uwe є маленькі. Ну а зараз завдання для вас. Виконайте переклад даних речень. Як будете готові, давайте перевіряти. Meine Mutter ist jung. Моя мама молода. Ihr Kind ist klein. Її дитина маленька. Sein Garten ist alt. Його сад старий. Das Fenster ist groß. Вікно велике. Die Schultasche ist neu. Портфель новий. Die Schulranzen ist groß. Ранець великий. Das Buch ist schlecht. Книга погана. Der Junge ist gut. Хлопчик хороший. Ну і знову ж таки завдання для вас. Дайте заперечні відповіді на запитання. У нас є зразок. Ist dein Schulranzen neu? Є твій ранець новий? Nein, mein Schulranzen ist nicht neu, ist alt. Ні, мій рюкзак не новий, він старий. Зараз такі ж запитання для вас. Як будете готові, давайте перевіряємо. Ist deine Schule klein? Nein, meine Schule ist nicht klein, sie ist groß. Ist deine Schultasche alt? Nein, meine Schultasche ist nicht alt,
Sie ist neu. Ist dein Vokabelheft neu? Nein, mein Vokabelheft ist nicht neu, es ist alt. Ist dein Bild schlecht? Nein, mein Bild ist nicht schlecht, es ist gut. Ist dein Fenster groß? Nein, mein Fenster ist nicht groß, es ist klein. Ist deine Familie klein? Nein, meine Familie ist nicht klein, sie ist groß. Ну, знову ж таки, завдання. Перекладаю речення на німецьку мову. Користуйтеся паузою. Як будете готові, ми з вами перевіримо. Це карта. Карта велика. Das ist eine Karte. Die Karte ist groß. Це школа. Школа стара. Das ist eine Schule. Die Schule ist alt. Це хлопчик. Хлопчик хороший. Das ist ein Junge. Der Junge ist gut. Це мій ранець. Ранець новий. Das ist mein Schulranzen. Der Schulranzen ist neu. Це її портфель. Портфель маленький. Das ist ihre Schultasche. Die Schultasche ist klein. Це його книжка. Книжка хороша. Das ist sein Buch. Das Buch ist gut. Ну і ще завдання. Не зупиняємося, працюємо все те ж саме. Використовуйте паузу, зробіть переклад і лише потім перевіряйте. Моя тітонька Ада не стара, вона молода. Meine Tante Ade ist nicht alt, sie ist jung. Твоя картина непогана, вона хороша. Dein Bild ist nicht schlecht, es ist gut. Його брат не маленький, він великий. Sein Bruder ist nicht klein, ist groß. Її школа не стара, вона нова. Ihre Schule ist nicht alt, sie ist neu. Моя бабуся і мій дідусь не старі, вони молоді. Meine Oma und mein Opa sind nicht alt, sie sind jung. Я сподіваюся, у вас все вийшло добре. Ну що ж, побачимо з вами у наступному уроці. З вами була Лана Ді. До зустрічі!